Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті «Україна». Вітаю слухачів Українського радіо «Миколаїв». Сьогодні вівторок, 16 червня, на студійному годиннику 12.17. Розпочинаємо програму «Радіо День». В студії ведуча Анжеліка Топчій. Наш контактний телефон 76 9240. Можете телефонувати і ставити свої запитання. Від початку введення карантину на Миколаївщині побільшало зареєстрованих колективних трудових спорів. Загалом, з початку року їх кількість у порівнянні з аналогічним періодом минулого року зросла вдвічі. Про це повідомили у відділенні Національної служби посередництва і примирення у Миколаївській області. Чому на Миколаївщині побільшало колективних трудових спорів, на яких підприємствах вони зареєстровані, та як просувається їхнє вирішення, як можна запобігти загостренню трудових конфліктів, про це поговоримо сьогодні. В нашій студії начальниця відділення Національної служби посередництва і примирення у Миколаївській області Оксана Євченко. Доброго дня. Доброго дня. Отже, говоримо про конфліктні ситуації, які виникають на підприємствах, в установах, організаціях Миколаївської області. І, зокрема, про колективні трудові спори, які були зареєстровані за останні 4 місяці. Як, на вашу думку, чому зросла їх кількість? Ну, всі прекрасно ми розуміємо, що ситуація в державі, в світі, вона не могла не вплинути на стан соціально-трудових відносин. І карантин, запроваджений в Україні так само, як і в інших державах світу, він загострив і, ну, мабуть, виступив каталізатором тих проблем, які накопичувались, можливо, не один рік, можливо, декілька місяців, але воно просто сприяло тому, що люди залишились або без спецобладнання, були не готові до такого, або були не вирішені соціально-економічні питання, забезпечення, якась подушка безпеки для деяких підприємств, де за цей час виникла заборгованість із виплати заробітної плати. Тобто, я думаю, що основна причина – це якраз вплив стану економіки, який і привів до того, що люди виявилися без грошей, без заробітної плати, без засобів спеціальних. Ну і відповідно вимушені були якимось чином вирішувати і захищати свої права у законному просторі. Ну, власне, це пов'язано, можна сказати, і так з пандемією, так. Введенням карантинних обмежень. Так. Скільки наразі зареєстровано у відділенні колективних трудових спорів? На сьогоднішній день у нас 14, частина з них вже вирішена. Ну, на даний момент залишилося 5 колективних трудових спорів, які ми будемо, ну, вирішувати, я думаю, що впродовж наступного місяця. Скільки було зареєстровано нових колективних трудових спорів от саме за цей період, тобто за 4 місяці з початку введення карантину? З початку введення карантину це 6 колективних трудових спорів. Угу. На яких саме підприємствах, установах? 4 з них – це приватні підприємства, там, де мова йшла про забезпечення спеціальними засобами, дотримання карантинних умов, тобто люди намагалися, ну, примусити, скажімо так, законним шляхом свого керівника дотримуватися охорони праці, ну і дотримуватися тих нормативних актів, які випустив кабінет, видав Кабінет міністрів України щодо забезпечення працівниками спеціальних засобів. І ще один колективний трудовий спір, це буквально на тому тижні, це у нас державне підприємство «Хлібна база номер 76», Арбузінський район, вона там знаходиться. По цьому підприємству можу сказати, що це якраз такий класичний приклад того, що проблема на підприємстві виникла не сьогодні. Ще восени люди зверталися до Національної служби про те, що в них заборгованість із виплати заробітної плати. Заборгованість пов'язана з тим, що вони, це підприємство належить до Державного резерву України. Вони відвантажують зерно і зернопродукцію, а заробітна плата не виплачується за рахунок того, що держава є найбільшим, на жаль,
боржником в цьому питанні. І більш того, прийнято рішення на рівні уряду, на рівні всієї України. В них є виграні судові справи, але є рішення на мораторії до 2021 року, що там в певному там порядку, якщо суди були і виграні вони, то ці рішення заморожуються. Тобто люди аж до кінця цього року, ну, не можуть розраховувати на те, що ці гроші будуть повернуті. І тут, можна сказати, навіть не вина цього керівника, а питання треба вирішувати на державному рівні. Восени, коли було, до нас було звернення, в принципі, ми вже зробили все, допомогли, надали консультації для того, щоб вже зареєструвати колективний трудовий спір. Але тоді дуже швидко зреагував і керівник підприємства, і центральні органи влади, і людям була виплачена заборгованість і заробітної плати. Ну, вони, в принципі, сподівалися, що ситуація зміниться, але от на даний момент вони з березня не отримують заробітну плату. Буквально наприкінці того тижня було виплачено, здається, чи 80, чи 85% за березень, але ну, ви самі прекрасно розумієте, що за цей час люди якось жили, ні копійки не отримуючи, платили комуналку, виплачували кредити, годували своїх дітей. Люди дійсно там в жахливому стані. І ну, ситуація, знаєте, як не дуже приємна, тому що спір зареєстрований, ми будемо збиратись на примірну комісію, якщо не вирішиться, то на трудовий арбітраж. Але ситуація в тому, що керівник підприємства, на мою думку, безпосередньо, у нього немає повноважень, ну, якимось чином перелимити урядове рішення. І в таких випадках залишається один єдиний шлях у найманих працівників – це страйк. Але уявіть собі, десь з кінця червня у нас почнеться завіз зерна. І люди розуміють свідомо, що з одного боку страйк – це крайній засіб, а з іншого боку, якщо про це дізнаються поставщики, тобто ті їх партнери, які на них сподіваються, ну, вони ж не єдині в Миколаївській області, рядом є Кіровоградська область і так далі. Люди розвернуться і поїдуть туди. І просто вони залишаться потім без подальших контрактів. І просто ну, ситуація патова. Люди не знають, що робити. От на даний момент спір у нас зареєстрований. Ми чекаємо офіційний документ підтвердження з Києва. Ну, просто сам оригінал, тому що я не можу діяти, починати, поки в мене немає оригінала, який йде поштою. І, в принципі, вони писали і до Кабінету міністрів, і до президента України. Ну, на сьогоднішній день, наскільки от вчора мені телефонували, питали, що а чи можна, от ми реєструємо спір, але можемо просити допомоги у нашої обласної влади, все ж таки ми державне підприємство, щоб були звернення з боку області до центральних органів, якимось чином привернути увагу до цієї проблеми, знайти якісь, ну, можливо, шляхи допомоги цьому підприємству. Тобто, от на сьогоднішній день люди вже не сподіваючись на центральну владу, хочуть, ну, якимось чином просити допомогу в області. Але, ну, поки я не знаю, чим воно все закінчиться, це тільки запущений процес. І ще одне підприємство, яке ми минулого тижня зняли, але колективний трудовий спір за реєстрації – це обласне комунальне некомерційне підприємство, обласний дитячий центр медичної реабілітації Миколаївської обласної ради. Там дійсно ситуація пов'язана ну, і з пандемією, і з тим, що вони ні копійки не заробили за цей період, і з тим, що у нас триває другий етап медичної реформи. Підприємство було створено на базі двох закладів – це наші Дубки і це кардіоцентр. І на момент створення ще невідомо було, який буде перелік ліцензійних напрямів, які послуги будуть надаватися. Тобто, ну, було розуміння по назві, ви бачите, да, що це буде реабілітація. Але чи буде така, такий напрям, за який буде фінансувати держава? У нас же медична реформа зводиться до того, що є певні напрямі, на які треба отримати ліцензію. Якщо ви ліцензію отримали, то, відповідно, далі починається фінансування з державних коштів. Ну, так, там свій механізм, але, в принципі, якась надія є на фінансування. От вони її не отримали. І в обласного бюджету їх теж
припинили на той момент фінансувати. Були внесені зміни до програм обласних, ну, тому що кошти були спрямовані на інші заклади, які безпосередньо беруть участь у пандемії, у запобіганні пандемії та її. Ну, про цей центр ми ще поговоримо більш докладніше далі. А от якщо проаналізувати причини стосовно нині зареєстрованих колективних трудових спорів, що можна ще сказати, крім от заборгованості з виплати зарплати, браку фінансування, які ще причини? Ну, якщо взяти трошки ширше, тому що от якраз ці шість, то вони пов'язані з цими питаннями. Саме заборгованістю, так? Заборгованість і забезпечення спеціальним обладнанням. Так. Тобто, ну, маски, там, миючі засоби, це приватні підприємства, чотири, які в нас були. А якщо взяти ширше, тобто з початку року, якщо взяти, то в нас зареєстровані колективні трудові спори, які стосуються не тільки фінансування, а внесення змін до колективних договорів або укладання колективних договорів. У нас також були ці спори. Тому що на даний момент, так само ви бачите, наступний крок, який буде, який вже є, але до нас поки що мало звернень цього, це скорочення або ну, штату найманих працівників, або також можна сказати про те, що буде вносити суттєві зміни в там, режим роботи, оплату праці. І ці речі фіксуються в колективному договорі. Тобто ви сказали наступний крок. Тобто до цього не було таких звернень? Були, але мало. А на сьогоднішній день ми вже статистику бачимо, що дуже багато підприємств. І, до речі, цей центр реабілітації, так само ми там упередили ще один колективний трудовий спір, тому що там людей попередили про скорочення. Попередили їх неправомірно. Тобто не дотрималися 3 місяці, оскільки попередження починається за 3 місяці шляхом того, що розпочинаються переговори з профспілковим комітетом. За місяць до офіційного попередження людей керівництво має провести переговори з профспілкою. Причому незалежно від того, чи люди, які підпадають під скорочення, є членами профспілки чи ні. Проводяться переговори з якою метою? Ну, можливо, подивитися, чи саме яку категорію будуть скорочувати. Можливо, є якісь способи там оптимізувати взагалі сам там штатний розпис і так далі. Тобто знайти якісь шляхи для того, щоб не допустити масових скорочень. Якщо це не досягається, то в принципі, ну якби це переговори. Вони можуть бути успішними, можуть бути неуспішними. Потім вже буде йти мова по кожній людині. Але за 2 місяці подається офіційне повідомлення найманому працівнику під розпис про те, що через 2 місяці ти будеш скорочений. До речі, хочу сказати, що у нас за попередні роки була така практика, коли наймані працівники вимагали внести в колективний договір якісь певні свої собі покращення порівняно з чинним законодавством, якраз от на цей період скорочення. Тобто, в принципі, в колективний договір можна внести, припустимо, ну, якщо є згода обох сторін. Ну, припустимо, що надається вільний час працівнику, який буде оплачуватись для того, щоб він міг собі шукати роботу. Або попередити переговори з профспілкою розпочати не за 3 місяці, а за 4 місяці. Ну, тобто, такі моменти, які нам вже не забороняє законодавство покращувати умови найманого працівника. Тим більше, що фактично підприємству ніяких додаткових фінансових витрат не буде потрібно. Тому отакі ще є моменти, які також у нас виникають. І, до речі, на цьому підприємстві все ж таки ми з ними домовилися і було засідання профспілкового комітету, до наказу були внесені зміни, тобто фактично наймані працівники на сьогоднішній день звільнені будуть, ну, поки в мене така інформація, але воно відтермінувалося у часі. Тобто я вважаю, що це теж позитив, тому що люди отримали якийсь ще додатковий час для того, щоб вони могли якимось чином про себе придбати. Ви назвали 2 підприємства, да? Їх 6 було зареєстровано. А 4 ФОПи, ну, на жаль, я не надаю інформацію, це приватна власність. Так. А чому було знято з реєстрації цей колективний трудовий спір, який стосується дитячого центру? Основна вимога – там погашення заборгованості з виплати заробітної плати. Вона виконана, так? Так.
завдяки активній позиції депутатського корпусу і безпосередньо голові облдержадміністрації, який взяв на контроль це питання. Ми дуже йому за це вдячні, тому що, в принципі, реєструючи спір, ми не знали, чим воно закінчиться. Угу. І тим не менш, проблеми ще залишаються. Да. Да? Зокрема, проблема з фінансуванням проблема і подальшим залишається існуванням, власне, да, функціонуванням закладу. Подальшою долею цього підприємства. Я дуже просила, виступаючи на комісії депутатської обласної, просила звернути увагу на це підприємство, і ми далі просимо, тому що в межах нашої компетенції, нашої служби, ми вже зробили все, що могли. Тобто, фактично, ми не можемо наперед реєструвати. Угу. Поки немає факта порушення, ми не можемо реєструвати колективний трудовий спір. Але що він буде, ну, ми, в принципі, це розуміємо. Якщо знайдуть гроші на подальше фінансування, то ну, питання не буде. Якщо ні. Так, зрозуміло. 12 червня під час позачергової сесії Миколаївської обласної ради депутати не проголосували за фінансову підтримку закладу, я маю на увазі Миколаївського обласного дитячого центру медичної реабілітації. Пропоную зараз послухати репортаж наших колег зі служби новин, як все відбувалося. Комунальне некомерційне підприємство Миколаївський обласний дитячий центр медичної реабілітації включає в себе протитуберкульозний санаторій «Дубки» і кардіотерапевтичний санаторій «Південний». Це єдиний обласний комунальний заклад, з яким не підписала договір Національна служба здоров'я України. Як наслідок, частину співробітників закладу з 1 липня 2020 року можуть скоротити. Це питання внесли у порядок денний 37-ї позачергової сесії обласної ради. Депутатка від політичної партії «Нова держава» Тетяна Демченко запропонувала колегам підтримати медзаклад за рахунок обласного бюджету. Пропоную зобов'язати Миколаївську обласну державну адміністрацію не допустити фактичного припинення повноцінної роботи двох дитячих санаторіїв «Дубки» та «Южний» з мінімальною чисельністю 250 дітей. Скорочення кадрів, зменшення койко-місць. Це перший пункт. Слідуючий пункт. Виділити кошти до кінця нинішнього поточного місяця на повноцінне утримання мінімум 250 дітей з 1.07 за рахунок перерозподілу коштів по головному розпоряднику коштів в обласному управлінню охорони здоров'я. І проінформувати про вирішення даного рішення обласній державній адміністрації, проінформувати депутатів обласної ради і трудовий колектив санаторія до 1.07 цього року. Виконати такі умови неможливо, говорить депутат від партії «Європейська солідарність» Михайло Талпа. З одного боку, ми кажемо, що ОГА і керівництво цих шкіл мають підготувати план дій. Так? А з іншого боку, ми зараз будемо голосувати, щоб там було 250 діток. А якщо вони розроблять план, наприклад, на 220 діток, навіщо ми сьогодні саме самих себе заганяємо під якісь конкретні цифри? За такий варіант голосувати не можна, тому що він або не буде виконуватись, або ми заганяємо і ОГА, і директора закладу в умови, які не можна виконати. От і все. Це знову популізм. Ну, як бачимо, думки депутатів обласної ради розділилися. Ну, а своєю думкою щодо ситуації, яка склалася, з нами поділилася у телефонній розмові вихователька центру, яка представляє інтереси трудового колективу закладу, Олена Мозголовська. Давайте послухаємо спочатку, а потім ви прокоментуєте також. Відбулася сесія. На саму сесію наше питання не було винесено. Але так як депутати вносили свої там корективи, правки, то депутат Демченко, вона внесла пропозицію розглянути таке наше питання і поставила на голосування питання фінансування подальшого дитячого центру. Депутати не підтримали, так як голоси розділилися, а ще був такий факт, що це питання було в кінці сесії. Депутати просто залишилося трошки більше половини депутатів, ніж на початку було. На початку зареєструвалося, здається, 42, а залишилося в залі дуже мало. Я вважаю, що це теж роль якусь відіграло у голосуванні. Ну, як сказала Вікторія Вікторівна, що це питання буде все-таки вирішуватися, буде створюватися якась така спільна група, комісія депутатів ОДА і облради. Запропонували нам також, що ініціативну групу нашу теж запросять бути присутніми на нарадах, на обговоренні і будуть інформувати. Ну, це повинно бути десь протягом тижня ось складена ось така комісія і щось вже почуємо.
Єдине склалося враження, що нас відправляють від одного до іншого. Ми ось, ну, як футболять нас. Від Москаленко до Стадніка, від Стадніка до Москаленко. Депутати своє, тому ми не знаємо, яка там, да, яка там ведеться гра, що там. Нам важливий зараз кінцевий результат. Ми хочемо у підсумку, щоб надалі функціонував наш центр дитячої реабілітації. Ми єдині на півдні України, які надаємо послуги дітям по реабілітації саме, по попередженню хвороб. Туберкульоз і кардіоревматологічне направлення. Але зараз першим кроком повинно бути вирішення з НСЗУ. Чи нададуть вони нам пакет послуг, за яким ми зможемо оздоровлювати дітей, тому що нас там немає. Якщо нам нададуть цей пакет послуг, тоді ми вже повинні надавати той же перспективний план розвитку, бізнес-план якийсь, по якому ми можемо далі діяти. Ми хочемо працювати далі, все-таки 250 людей залишаються на вулиці. І 4 тисячі дітей, які у нас щорічно оздоровлюються, знову ж таки вони ніде не зможуть оздоровитися, крім нас, тому що це діти соціально незахищені, це діти-сироти, діти з багатодітних родин, ось ці верстви населення. Так, це був коментар Олени Мозголовської, виховательки центру Миколаївського обласного дитячого центру медичної реабілітації. Ну і наскільки відомо, завтра має відбутися її зустріч з, вона нам про це повідомила телефоном, з головою облдержадміністрації, так, паном Стадніком, і можливо, все ж таки буде прийнято, да, якесь рішення. Поки що ми цього не знаємо, питання залишається відкритим. Що можете ви сказати? Ну, мені дуже, да, дійсно, колектив на сьогоднішній день має надію на допомогу голови Миколаївської обласної державної адміністрації. А чи може розраховувати ось на цю підтримку, як ви думаєте? Ну, він пообіцяв цю підтримку. Так, пообіцяв, так. Да, пообіцяв. А ви ж розумієте, що, на жаль, крім того, у нас є купа депутатів. І ви чули, ну, на мою думку, це взагалі софістика. Ви розумієте, озвучена цифра, да. 4 тисячі на рік. Це ж не діти, які можуть дозволити, батьки, яких можуть дозволити собі в Турції, в Єгипті, навіть в Коблєва вони не можуть дозволити собі оздоровитися. І для дітей це єдиний шанс. І туберкульоз для Миколаївської області, ну це страшна проблема. І ну, в мене дійсно сподівання на те було, що нас на комісії, на обласні переконали, що питання буде винесено на сесію. І далі ми бачимо результат. Так. Депутати пішли обідати. Тому що їм не було коли розглядати це питання. Вони зареєструвалися в залі, а потім залишилось дуже мало людей. Я не знаю, які причини змусили піти, але це болюче питання для Миколаївщини. Люди стояли там на сонці, на жарі, співали пісні, якщо ви бачили відповідний репортаж. Да. Коли йшла депутатська комісія, люди 4 години стояли під дощем. Я була на комісії, ми виглядали у вікно, вони періодично там вигукували. То невже частина депутатів поїхала, подивилася умови. Губернатор був там особисто. Навіть голова обласної ради, в принципі, вона була стороною спору, але, на мою думку, вона дуже логічні речі сказала про те, що має бути спільне фінансування, тому що це обласний заклад, і тільки брати на один бюджет – це неможливо. Якось треба розробляти, продумувати. Тобто, розумієте, якщо є проблема, і всі розуміють, що це мова йде про дітей, мова йде вже не про соціальну хворобу. На сьогоднішній день туберкульоз – це не соціальна хвороба, у нас всі хворіють. І забезпечені, і не забезпечені, але дійсно ті діти, які за межею, то в них набагато більший ризик. І що ми далі будемо мати? Мати наступну пандемію, туберкульоз і так далі. Я не хочу нікого лякати, так. Але ну, це, знаєте, це дійсно для мене це болючі речі. Я вважаю, ми зробили все, що могли, але я благаю просто всіх, хто може допомогти. Це політичне питання. І воно має бути вирішено тут, на Миколаївщині. Те, що ну, буде якась допомога, чи буде фінансування, чи не буде. Ви знаєте, у нас є нормативні акти, відповідно до яких є можливість фінансування за обласним бюджетом. Це не обов'язково, але це рішення депутатського корпусу. Закон це дозволяє. От є випадки, коли категорично тільки там одне джерело, а це обласне комунальне підприємство. І я вважаю, що
Треба все ж таки депутатам нашим згадувати. Я, на жаль, чула дуже багато від тих людей, які задіяні в цьому конфлікті, від простих медсестер, працівників, прибиральників, які кажуть, от ми дивимося, яка партія нас підтримує, яка ні, а скоро вибори до міської ради, а потім вони прийдуть і будуть нам обіцяти, зробіть. То ми за вас проголосуємо. Ну що ж, будемо сподіватися, що зрештою буде знайдено консенсус, да, дуже як кажуть, між так. депутатами, облдержадміністрацією, так, та іншими учасниками цього, так би мовити, процесу. Дякую вам. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про колективні трудові спори, причини, шляхи їх вирішення, розглядали конкретні ситуації. А спілкувалися ми з начальницею відділення Національної служби посередництва і примирення у Миколаївській області Оксаною Євченко. Дякуємо всім за увагу, на все добре і до зустрічі. До побачення. Ключові події, актуальні теми регіону. Думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».